30 квітня близько 15 години трапилась дорожньо-транспортна пригода з летальними наслідками у селі Корнич, що на Коломийщині. Аварія трапилась за участю автомобіля «Кія», а також рейсового автобусу з сполученням Снятин-Івано-Франківськ. У легковику перебувало двоє одеситів – це водій 1953 року народження, а також пасажирка 1956 року народження. Обоє зазнали тілесних ушкоджень, які є несумісні з життям, та, на жаль, померли на місці події. В автобусі перебувало близько 23 осіб, шестеро людей госпіталізовано до медичного закладу. На даний час лікарі їм надають допомогу. Які у них травми, наразі поки що невідомо. Іншим пасажирам, а також водію автобуса, медики надавали допомогу саме на місці події. На місці події також перебувають і рятувальники, перебувають і слідчо-оперативна група обласної поліції. Ми встановлюємо всі обставини цієї трагічної події. Попередньо правоохоронці все ж таки встановили, що водій легковика виїхав на зустрічну смугу руху і здійснив лобове зіткнення з рейсовим автобусом. Чому він так здійснив, чому порушив правила дорожнього руху, на даний час встановлює слідство. За даним фактом аварії розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування і правоохоронці встановлюють всі обставини цієї події. Тому ми вкотре закликаємо усіх громадян, водіїв, пасажирів, інших учасників дорожнього руху обов'язково дотримуватись правил дорожнього руху. Не перевищувати швидкість, дотримуватись дистанції, не здійснювати якихось незрозумілих маневрів. Пам'ятайте, що